Від кількох тижнів до кількох місяців може знадобитись українським захисникам для повної деокупації українських територій. В Офісі президента повідомили, що контрнаступальні дії вже розпочали та вже є перші звільнені населені пункти. Однак зазначають, не варто чекати швидких результатів. Додали також, що для вдалого контрнаступу потрібно більше постачання артилерії та боєприпасів від західних партнерів. Президент Франції Емануель Макрон також вірить в успіх Збройних сил України. Він заявив, що ця наступальна операція була ретельно спланована. Макрон впевнений в тому, що вдалий контрнаступ дозволить Україні розпочати фазу переговорів на більш вигідних умовах. Як ви розумієте, безпекова тема стане центральною в найближчі 25 хвилин. З нами Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Ми прочитали загальну інформацію і буде резонним, якщо перше питання буде попросити вас прокоментувати. Я спеціально цей термін «Новий росіян» собі виписав. Новою конфігурацією лінії оборони Російської Федерації або що відбувається на фронті. Так, безперечно, треба росіянам вже говорити про ось цю їхню нову лінію конфігурації, тому що стара вже, можна сказати, що зламалась. Вона почалася, власне кажучи, з Херсонського напрямку, коли перша, друга лінія оборони, ну, фактично, вони пожертвували цими лініями оборони для того, щоб виграти зайвих кілька тижнів часу і, от, власне кажучи, скоротити ось фронт, всю протяжність фронту на від 200 до 300 кілометрів. Тобто вони сили з Херсонського напрямку перекидають на Запорізький. І, відповідно, чому це робиться? Тому що наші наступаючі сили оборони, вони успішно прогризають, ну, оце дослівно, прогризають їхню лінію оборони і першу, і другу вже одразу в кількох напрямках. Одразу. Причому і на Запоріжжі, і на півдні Донецької області, тобто в район Волновахи і далі південніше. Отже, росіяни розуміють, що 9 місяців вони відбудовували, дуже ретельно відбудовували, викопували свої лінії оборони. І це все, ну, от за перші дні, скільки фактично ми чуємо, всього 4-5 днів, ми чуємо про успішні наступальні дії наших сил оборони. І ось їм вже зараз потрібна якась нова конфігурація для того, щоб стримати цей натиск. Тому що, ну, такими темпами це, ну, навіть досить високі темпи, навіть для них і для ворога, який не очікував аж такої зухвалості від наших бійців. Тут єдине, хочеться, знаєте, що сказати? Спілкуємося з військовими, читаємо те, що вони можуть час від часу писати в соціальних мережах. Про що вони говорять? Коли ми так радіємо звільненим українським містам, населеним пунктам, звичайно, ця радість, вона зрозуміла. Але вона має бути стриманою, не квапливою, тому що, коли ми кажемо, що звільнено ще один населений пункт, а ми не знаємо, якою ціною було звільнено той чи інший населений пункт. Це не просто так, що хлопці зайшли в те чи інше село, і росіяни побігли. Ні, це кров, це багато крові і це багато жертв. І ми маємо про це постійно пам'ятати. Дозвольте запитати про лінію оборони. Ви сказали про те, що дві лінії оборони, так, уже наші військові здолали. Подекуди. Тобто подекуди. Так не можна говорити однозначно, тому що ми не йдемо рівномірно. У нас є кілька напрямків, де відбувається наше просування. І от саме в цих ділянках йде прогризання лінії оборони. А скільки всього у ворога таких ліній оборони? Скільки нам ще попереду? Можна говорити про три лінії оборони. Якщо брати загально, то три. І, звичайно, ще є укріплені райони. Тобто це не значить, що пройшовши там останню лінію, вже все ми вийшли до узбережжя Азовського моря. Там є, звичайно, укріплені райони, цілі такі міста, як, наприклад, як Мелітополь, як Бердянськ. Тобто вони перетворили на свої фортпости і там іще далі трошки північніше. Але загалом, ну, якщо говорити так про прогризання саме цих ліній оборони, то так, таких повноцінних, там, де вони хизувалися, ось цими їхніми цар-окопами, де вони рили великі траншеї, розкидали купу зубів дракона, мінували поля, то так, це основні лінії. Пане Сергію, я зауважу, що, друзі, ви якраз бачите карту. Це карта від Інституту дослідження війни. На ній нанесені оборонні, так, укріплення
росіян на тимчасово окупованій ними територіями. Пане Сергію, питання ось у чому. Увесь світ, без применшення, знає, як розташовані оборонні укріплення росіян. Наскільки це, хочеться сказати, полегшує. Я розумію, що за такої кількості укріплень, таке собі полегшення. Але те, що увесь світ знає, де вони. Наскільки це впливає? Насправді це не впливає і не полегшує Абсолютно. Нам завдання, тому що основні це не їхні інженерні споруди. Тобто сам по собі окоп або ж ті зуби дракона, або навіть бетонні споруди, вони нічого не вирішують. Головне це є зброя. Тобто це є ті мінні поля, які облаштовані наперед перед інженерними спорудами, і це є артилерійські розрахунки, які розташовані за. Тобто завдання тут просте в будь-якої оборонячої сторони, щоб зупинити нашу техніку просування, тобто очевидно, що міни і будь-які загорожі зупиняються, і вже потім по цим пристріляним позиціям дає їхня артилерія, знищуючи техніку. Тому те, що роблять наші сили оборони, оце є абсолютно, це є неймовірно і неочікувано для самих росіян. Тобто виявляється, що можна прориватися повз таку настільки укріплену і настільки насичену живою силою, технікою їхньої лінії оборони. І треба сказати, що з осені минулого року, тобто коли вони оголосили мобілізацію сюди на південь, вони з того часу, 9 місяців, вони робили інженерні споруди, вони повністю наповнювали своїми новомобілізованими і технікою, і так далі. Тобто здавалося б, що це просто неймовірно зробити, що це неможливо зробити те, що роблять сьогодні наші сили оборони, без підтримки авіації і без, так би мовити, великої кількості далекобійних ракет. Наразі ми бачимо, що авіації немає, доводиться покладатися лише, власне, на сухопутну компоненту. І тому весь час нам доводиться підтягувати засоби протиповітряної оборони. І таким чином це досить сповільнює наш рух. І, знову ж таки, росіяни мають перевагу, не забуваємо, на півдні якраз і в літаках, і в гелікоптерах. Тому, справді, це буде тяжке, дійсно, таке прогризання покрокове. Тобто це ніяк не буде схоже ні на харківську операцію, ні на Херсонську операцію. Це зовсім іншого плану дії. Ось, продовжуючи буквально вашу тезу, звісно, по роботі читаю, як мені здається, досить багато всяких аналітичних статей, переважно західних видань. Їх можна розділити умовно на дві групи. Одні описують можливі наші контрнаступальні дії як з певним основним ударом, і це обов'язково. Інша група каже, не треба чекати основного удару, це, скоріш за все, буде виглядати якось ця там техніка тисячі порізів. Чи можемо ми обговорювати ось такий аспект? Що скажете? Звичайно, можемо. І тут навіть не буде, можна не вибирати, може бути застосовано нашим генеральним штабом або ж один варіант, або інший може бути комбінований. Тобто тут все дуже просто. Зараз у нас відбувається тиск по всій лінії фронту, і ми бачимо, що саме тому росіяни, вони перестали витримувати такий тиск. Тобто починаючи від Херсону і закінчуючи, умовно кажучи, прямо скажемо, Білгородом. І бачимо, що це ж не лише на півдні, на Запоріжжі, в районі Вугледару. Це так само бачимо. От там в районі Бахмута класичний контрнаступ. Були успішні дії в районі Авдіївки. На Луганщині в районі Лиману там скупчення сил досить велике, тобто 45 тисяч. Там ще зберігаються їхні такі російські такі більш сильні позиції. Вони там приберегли резерв. Але найголовніше, що нам вдалося зв'язати ці резерви саме там. І завдавати ударів навіть, бачите, від Куп'янська фактично от до Херсону. Таким чином ми випробовуємо їхню лінію оборони, ми дивимося, які підрозділи можуть стояти, а де ця лінія оборони проломлюється. І відповідно, от там, де ми вдається продавити, ми підтягуємо резерви. Тобто найперше нам потрібно витягнути їхні резерви, щоб вони підсилили той чи інший напрям. А далі вже перекидати свої резерви туди, де ворог, як в ідеалі, там, де він не буде очікувати, або ж туди, де він очікує, але він не може технічно перекинути туди вже свої задіяні резерви. Треба пам'ятати, що
Якщо говорити про саме про перекидання сил, тобто це здійснюється рокадними дорогами, і наш, так би мовити, ми в цьому плані знаходимося в виграшній ситуації, тому що у нас займає це перекидання, умовно кажучи, від кількох годин до кількох днів. Угу. А от в росіян в них значно більше ця дуга, тобто і відповідно, що маршрут перекидання цих сил значно збільшується. Так само і південь, там є гірша транспортна розв'язка, тобто і в плані залізниці, і в плані автодоріг порівняно зі сходом. Тому так, звичайно, наше завдання зв'язати їхні резерви і так, щоб вони не встигли перекинути їх на якусь іншу ділянку. До речі, чув, що бачив таку інформацію, що росіяни задіяли ледь не 90% резервів. Чи вважаєте ви цю цифру адекватною, не завищеною? Зараз тяжко сказати. Я бачив ці дані від Більтота, але тяжко зараз сказати, тобто, як вони рахують. Так, справді, вони концентрують свої значні сили якраз в прифронтовій смузі. Але водночас вони мають ще достатньо сил цих резервів для того, щоб їх задіювати на тому чи іншому напрямку. Тому що, я думаю, що ці дані ще поки що є передчасними. Пане Сергію, поки українські воїни героїчно борються щоденно, щохвилини за кожен клаптик української землі і шукають слабкі місця шпарини так на території ворога, там, де він зараз окопався. Дипломати так само не сидять без роботи, в них її багато. І що вони роблять? Україна подала до Австралії запит про стан знятих з експлуатації винищувачів F-18. Мова йде про 41 одиницю. Про таке повідомив посол України в Австралії Василь Мірошніченко. Нині повітряні борти країною не використовуються, адже їх замінили сучасніші F-35. Інформація про ймовірну передачу нашій державі F-18 днями з'явилася в ЗМІ. Мовляв, нині Австралія чекає дозволу від Сполучених Штатів Америки. Адже саме Штати володіють інтелектуальною власністю на розробку. В Білому домі, зазначу, до ідеї ставляться прихильно. І я нагадаю, що 15 червня відбудеться черговий Рамштайн. Цього разу він буде присвячений авіації. Розкажіть нам, будь ласка, списані F-18, вони нам не завадять, наскільки вони боєздатні і чи нічого страшного, що їх зняли з використання і замінили на F-35? Бо я також пригадаю, що буквально минулого літа, я дуже добре пам'ятаю ці ефіри, коли ми обговорювали американські там літаки західні, то якраз дві моделі ми обговорювали, F-18 і F-16, потім якось F-18 затерлись, і ось вони, добрий вечір знову. І ось знову виникають, і тут треба тільки зважати на один фактор, це кількість. Тобто, якість? В плані якості вони всі знаходяться в належному стані. Тобто те, що вони списані, це тільки через те, щоб відбулося переозброєння. Тобто очевидно, що всі переходять на F-35 і всі старі на нові. Так, так. Але в той же час вони підтримують, і в багатьох країнах підтримують також в належному стані і F-16, і F-18. Тобто все це робоча абсолютно техніка. Крім того, вона проходить планову модернізацію. Тобто в кожної країни є свої критерії протягом якого часу. Тому немає жодних проблем в тому, щоб отримати і F-16, і F-18. Нам найголовніше для цього відповідна інфраструктура. Тобто нам потрібно, і для цього ж, звичайно ж, нам потрібна достатня кількість таких літаків. Тобто, якщо їх буде від 20 штук, то це вже буде абсолютно нормально. Якщо пілоти опанують F-16, наскільки швидко вони зможуть опанувати F-18? Чи практично одразу. Так, тут головне сама філософія польоту, тобто є моменти, пов'язані з керуванням, очевидно, що самі пілоти вже багато розповіли про управління цим літаком. Якщо вони опановують F-16, тобто це абсолютно одразу вони можуть користуватися іншим. Я ще одну новину додам. Я так розумію, що незабаром на російських телеекранах ця історія отримає друге дихання. Що мається на увазі? Wall Street Journal пише, посилається на американських чиновників, що адміністрація президента Байдена планує схвалити надання Україні снарядів зі, увага, збідненим ураном. Я так розумію, що прикметник збіднений забудуть всі, а те, що це тут є уран, про це будуть згадувати дуже-дуже часто. Поясніть, будь ласка, снаряди зі збідненим ураном – це радіоактивно чи ні? І наскільки вони зараз нам будуть доречні?
Вони, звичайно ж, будуть постійно нам доречні. Це ніяка не радіоактивна річ. Тут питання в їхніх кумулятивних спроможностях, тобто спроможностях пробивати броню. І от завдяки саме цій технології вони можуть, ну, в принципі, на великій відстані, це в залежності, які снаряди будуть використовуватися, завдавати уражень ворожій броні і, в принципі, не залишати шансу вже на ремонт. Тобто це для нас найголовніше. Так, щоб росіяни знову не відтягували свою військову техніку в Крим на їхні ремонтні бази і не відновлювали її, знову відправляли її в бій. Тому, безперечно, ніяких проблем тут немає. Це ніяка не атомна електростанція на колесах. І, звичайно ж, американці використовують ці снаряди. Чи використають росіяни цю тему для того, щоб знову згадати про уран і про свою ядерну зброю в тому числі? Вони будуть використовувати, безперечно, але це буде на рівні, скажімо так, якихось російських пропагандистів, тому що абсолютно всі військові, всі фахівці розуміють, що цю таку тему навіть не серйозно піднімати. Тобто це не буде предметом для більш-менш серйозної дискусії. Але якщо це питання зараз з'явилося в інформаційному просторі, маємо готуватися так заздалегідь. Що може протиставити російська армія цим снарядам? Як вони можуть їх знешкодити? Та, в принципі, я не думаю, що російська армія зможе щось протиставити. Тобто, єдине, що вони протиставляють, це свою кількість. І це все, чим вони воюють. І, по-перше, це навіть вже стосується навіть не техніки, а вони виставляють людей. Тобто, для них, в принципі, люди – це такий, ну, розхідний матеріал, коли, ну, їм не шкода. І якщо, наприклад, наша ракета прилітає в казарму з великою кількістю їхніх бійців, вони вважають це такими прийнятними втратами, і вони цінують це набагато, ну, тобто для них цінність людського життя є набагато нижчою, ніж цінність тієї техніки, яку вони використовують на фронті. Це насправді так прикро, тому що той людський ресурс, потенціал у них не закінчується. Це і правда. Вони постачають нове гарматне м'ясо, але тут знову ж таки з того, що кажуть військові, не можна недооцінювати російських військових, які з'являються на полі бою, тому що вони разом з нами так само вчаться, вдосконалюються, опановують нові техніки, нове озброєння, і вони не так звані чмобіки, як ми інколи жартуємо, показуємо їх в соціальних мережах, вони, давайте будемо відверті, гідний противник. Тут безперечно, і от те, що ми називали чмобіками, це все були новомобілізовані. Тобто в росіян пройшла кампанія мобілізації, вона пройшла минулої осені, і половина була відправлена одразу на фронт. Це ось ті чмобіки, яких частково мобілізовані, які були не навчені, вони їх просто кидали в бій, і це, в принципі, вони просто, ну, були якби такою великою кількістю живої сили. Але от вже ті, хто були мобілізовані цієї весни, тобто вони пройшли достатній курс молодого бійця, тобто тих 2 місяці, 2, інколи більше. Деякі підрозділи взагалі не випускали аж до тих пір, поки вони не складуть нормативи. Тобто вони реально вчилися, реально складали нормативи, і тільки після цього вони потрапили сюди на фронт, і от таким чином вони і створили цю 400-тисячне угрупування, ну, яке є чисельно більше, ніж наше, і от здатне, в принципі, воювати, тобто їхні бойові спроби можливості є абсолютно нормальними, адекватними. Звичайно ж, не порівняти з нашими людьми, з нашими бійцями, але це не якийсь натовп, який нічого не вміє. Навчались в тому числі на полігонах Білорусі? Абсолютно. Якраз Білорусі використовувалася як такий великий полігон, і вся військова інфраструктура Білорусі, вона була задіяна якраз в навчаннях для ось цих новомобілізованих. А давайте про Білорусь. Ми вже згадали і про військових, які там тренувалися, і про снаряди, які будуть збагачені збідненим ураном. Розміщення російської тактичної ядерної зброї саме на білоруській території – це наполеглива вимога Лукашенка. Про це самопроголошений президент республіки заявив особисто. Мовляв, цей тип зброї потрібен для того, аби жодна непрохана країна на територію Білорусі не зайшла. Тобто цим кроком Росія фактично дала Мінську гарантії безпеки. Каже про це, знову ж таки, Лукашенко. Зазначу, що розмістити ядерні боєголовки на території Білорусі Путін планує після 7-8 липня. А про свої наміри очільник Кремля заявив ще в березні. Пане Сергію, а тут одразу питання. Чому 7-8 липня і 11-12 саміт НАТО?
Саме так хотів від себе додати. Там же ж, ну, поки ніхто не бачить жодного пересування, і зараз самоназваний президент Білорусі такий схожий, продовжує бути схожим на ось цього невловимого Джо з анекдоту. Так, тепер він каже: я застосую, каже, і рука не дрогнет. Ну так, але вже бачимо, принаймні на святкуваннях в Москві, що проблеми якісь з рукою дрогнула. Тому я думаю, що дрогнула так досить серйозно. І звичайно, що йому дуже тяжко. Він затиснутий між Путіним, ну і власне своїм бажанням хоч якось втримати ситуацію в Білорусі. Тому йому доводиться робити ці заяви, що, мовляв, це було таке його бажання, і дуже йому потрібні ці гарантії безпеки. Ну, навіть якщо там попаде в якась ракета, якийсь ядерний заряд на території Білорусі, не будьмо наївними, звичайно ж, його контролюватимуть самі росіяни. На сьогодні литовища білоруські контролюють росіяни, тобто там знаходяться російські військові бази, тому і безперечно ніхто ядерну зброю Лукашенкові віддавати не буде. І Путін просто використовує його, білоруського диктатора, як таке собі пугало для Заходу, якраз конкретно напередодні Вільнюського саміту НАТО. І, звичайно ж, це його така спроба хоч якось натиснути на Західну коаліцію, тому що він бачить, що все більше об'єднується, все менше ядерна риторика діє навіть на тих західних лідерів, на яких вона діяла протягом 20 років, і все більше підтримка України. І сьогодні вже нарешті встоїть питання дуже конкретне. Вже ми бачимо якраз літакова коаліція Петріо, тобто це вже не пусті слова, це вже досить конкретні речі. А як ви думаєте, чому Лукашенко погодився? Чим підкупив Путін, натис, залякав? Що поділо на Лукашенка? Чому він пристав на таку пропозицію? Ну, дуже багато є важелів впливу на Лукашенка, і ну, зокрема, і той, що він фізичні? Це цілком не виключено, тому що погіршення здоров'я, ну, ми ж бачили, як працюють росіяни. Тобто постійні отруєння невеликими дозами. Тобто це може бути будь-що. Потрібно визнати, їхня ФСБ, їхні спецслужби залишаються сильними, в них залишається достатнє фінансування і достатньо їхніх мереж за кордоном. Тому, звичайно ж, це може бути і платою, ціною Лукашенка за невступ білоруської армії у війну. Не секрет, що росіяни би дуже хотіли, щоб білоруські військові також відкрили другий фронт. І якби вони це зробили, то з півночі ми мали би достатню проблему, ми мусили б використовувати наші резерви. Отже, можуть бути різні фактори, але слід просто визнати, що Лукашенко – це диктатор, це слабкий диктатор, він на сьогодні залежний від Путіна. Пане Сергію, ще в нас є 2 хвилини, дуже вас попрошу оцінити і оцінити загрозу наступної новини. Центр національного спротиву повідомляє, що росіяни в Брянську область перекинули дивізіон протикорабельного ракетного комплексу «БАЛ» зі складу 11-ї окремої берегової ракетно-артилерійської бригади. Пишуть, що цей комплекс оснащений дозвуковими крилатими ракетами Х-35У. Він призначений вражати кораблі супротивника, але я вже бачив матеріали, де оглядачі розмірковують на тему того, що це безпосередня загроза, в тому числі Києву. Ну так, безперечно, тобто це той схожий за технічними характеристиками комплекс, як наш Нептун. Тобто ці 2 комплекси, починалися їхня розробка ще в радянські часи, дальність там 250-300 метрів, тобто так приблизно ми можемо зараз говорити. Ну, за заявами росіян вони там щось покращили, і вони декларують 500, вибачте, кілометрів, до 500 кілометрів. Отже, це, звичайно ж, є загрозою для нас, тобто підльотний час він значно зменшується, але водночас система наша ППО, вона здатна витримати такі удари ракетами, тому росіяни дуже сподіваються використовувати такі ракети в комплексі з іншими, власне кажучи, іншими ракетами, і балістичними, і крилатами, для того, щоб спробувати по-іншому. Це новий підхід для того, щоб пробитися через наш повітряний щит, конкретно через повітряний щит столиці. Але це є свідчення
свідчення того, що всі їхні попередні спроби, всі їхні тактики, вони зазнали поразки. І знову ж таки, повертаємось до того, що ми говорили кілька хвилин тому, вони так само вчаться під час цієї війни, як і українські військові. Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що були з нами, за ваші коментарі, важливі коментарі для усіх глядачів каналу «Ми Україна», усіх, хто дивиться телемарафон. Нагадаємо, що з нами був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.